Мусимо зробити все, аби НАЗК нарешті розпочала повноцінну роботу, насамперед перевірку декларацій в автоматичному режимі. Ще необхідно якнайшвидше втілити рекомендації Венеційської комісії щодо електронного декларування. Бажано зробити це до кінця березня. Нарешті, слід зняти законодавчу вимогу про обов'язкове декларування доходів громадськими активістами та особами, які отримують іноземні кошти за програмами допомоги, а також іноземними членами наглядових рад. Щодо захисту економічної незалежності та конкуренції, мусимо нарешті забезпечити анбандлінг, відокремлення діяльності з транспортування природного газу від секторів видобутку і постачання природного газу та від сектору електричної енергії. Цього викривають, зокрема, директиви Євросоюзу 2009-73. І ця реформа дозволить залучити американські та європейські інвестиції в українську ГТС та її модернізацію. Крім того, треба вдосконалювати законодавство про корпоративне управління. Звісно, не можемо забувати про виконання домовленостей, яких ми досягли з Міжнародним валютним фондом.